Бажання стати волонтером і допомагати людям у пані Реми виникло давно. Спочатку проведення АТО її сім'я намагалася бути корисною для суспільства і брала участь в різних благодійних заходах. Полезними ми можемо бути для хлопців в зоні АТО, зібрати там все необхідне, що їм було потрібно. І так уже 7 років ми продовжуємо займатися благодійністю. Як дружина казала, ми почали займатися цим вже 7-й рік. Починаючи з 14-го, з Майдана, можна сказати, коли ми з цілою сім'єю прийняли таке рішення служити суспільству. Звісно, я підтримую. Підтримую всі починання, деякі ідеї ми робимо разом і залучаємо інших. Звісно, я підтримую. За фахом жінка-перукар. Свої уміння і навички вирішила скерувати в благородну справу. Зараз безкоштовно підстригає дітей з обмеженими можливостями і пенсіонерів. Звичайно, хочеться більше приміщення, більше працівників. І я вірю, що мої колеги, які тут на Березнянщині працюють, що вони також відкриють такі серця свої і будуть приймати таких діток, як і ми. За дякую, волонтерка допомагає підтримувати охайний вигляд і безхатькам. До мене прийшов теж з вулиці хлопець, який не має нікого, проживає на вокзалі у Великому Березному. То він попросив підстригти, я готова його підстригти навіть. Для мене це не є проблемою підстригти безкоштовно. Ніяк цей безхатько не може собі зробити документи, бо втратив паспорт і не може ніяк встроїтися на роботу. І ми зараз от підійшли до пані Рими, щоб вона помогла підстригти на паспорт. Крім роботи в салоні-перукарні, жінка бере активну участь у різноманітних акціях, які влаштовують для дітей з особливими потребами, та закликає долучатися до цього всіх бажаючих. У найближчих планах у волонтерки відкриття соціального магазину для малозабезпечених сімей. Перші кроки до цього вже зроблені, каже жінка.